Ми вітання усім, хто цієї пори долучився до прямого етеру на UA Вінниця. Сьогодні черговий випуск проекту «Звіти наживо», де посадовці державних структур звітують про результати виконаних робіт. Нагадаю, що це спільний медіапроект «Суспільного мовника» разом із громадським рухом «Чесно», який має на меті змінити застарілий формат звітування посадовців і власне працівників держструктур і держуправлінь на новітнє інтерактивне інтерв'ю під час прямого етеру на усіх філіях НСТУ. Хочу зазначити, власне, що сьогодні у студію для розмови ми запросили гостя, а це Григорій Сидорук, начальник Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Вітаю вас, пане Григорію, у нашій студії. Також сьогодні присутні експерти, а це Олена Гумена, координаторка проекту «Громадський ревізор», та Володимир Грицик, журналіст телеканалу «Вінниччина». Вітаю вас, колеги, також у нашій студії. Сьогодні головними темами розмови стануть, власне, ситуація із забрудненням річки Рось пестицидами та, власне, чи вже сьогодні придатна вода у криницях тамтешніх мешканців для споживання. Також поговоримо про якість води у річці Південний Буг та про випадки захворювань в регіоні на африканську чуму свиней. Нагадаю, основні моменти, яких ми прохаємо дотримуватись під час формату звітів наживо. Ми не допускаємо ухиляння від відповіді, перехід на інші більш зручні теми. Натомість ми працюватимемо у форматі запитання-відповідь, на які не повинна перевищувати 2 хвилин. Присутні в студії експерти також поставлять свої запитання, ну а ви можете долучатись до нас за телефоном прямого ефіру 55 29 92. Він періодично з'являтиметься на ваших екранах, тож не залишайтесь осторонь, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Також зазначу, що сьогодні разом із командою «Звітів наживо» працює у студії також і здійснює переклад жестовою мовою Галина Дяченко, аби якомога більша кількість телеглядачів змогли долучитись до нашого ефіру. Ну і традиційно ведеться пряма трансляція на нашій офіційній сторінці у Facebook. Також наші глядачі, слухачі можуть чути нас на хвилях українського радіо, радіо UA Вінниця. Отож, долучайтесь до нашої аудиторії і там. Отож, найближчі 52 хвилини працюємо у цій студії у проєкті «Звіти наживо». А для початку пропоную переглянути коротку візитівку і більш детально познайомитися із нашим гостем сьогоднішнім і дізнатися, власне, про посадові обов'язки начальника Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Отож, увага на екран. Григорій Сидорук народився 29 березня 1958 року в селі Яланець на Вінниччині. 1980-го закінчив Одеський сільськогосподарський інститут та здобув спеціальність лікаря ветеринарної медицини. Працював завідувачем Климбівської ветеринарної дільниці Ямпільського району. 1981-го був призначений до служби в Збройних силах, після закінчення якої працював лікарем-терапевтом Кодимської станції по боротьбі з хворобами тварин Одеської області. 1984-го року працював заступником, а згодом головним лікарем ветеринарної медицини Ямпільського району. У 1997-му призначений чільником служби ветеринарної медицини у Вінницькій області. У 2016 році призначений на посаду начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Має почесне звання «Заслужений працівник ветеринарної медицини України», нагороджений відзнакою Міністерства аграрної політики України «Знак пошани» та почесними грамотами Кабінету міністрів України. Здійснює загальне керівництво діяльністю головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, несе персональну відповідальність за організацію та результати його роботи. Здійснює добір кадрів, призначає та звільняє з посад керівників самостійних структурних підрозділів інших державних службовців та працівників головного управління. Підписує договори, які укладаються головним управлінням за винятком тих, що укладаються відповідно до закону України про публічні закупівлі. Відповідно до законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин здійснює повноваження головного державного інспектора та головного державного ветеринарного інспектора. Спрямовує, координує та контролює діяльність управління економіки, бухгалтерського обліку та звітності, відділу управління персоналом, відділу правового забезпечення, сектору внутрішнього аудиту, сектору з питань запобігання корупції, а також Вінницького, Могилів-Подільського, міських, Вінницького, Іллінецького, Козятинського, Могилів-Подільського, Тульчинського, Хмельницького районних управлінь. Тож, пане
Григорію, ви маєте від 3 до 5 хвилин, аби розповісти про напрацювання, власне, досягнення і перспективи роботи підвідомчої вам галузі. Будь ласка. Як всім відомо, у 2014 році постановою Кабінету міністрів 442 була створена ця служба, але запрацювала вона 3 роки назад, в 2016 році, в червні місяці. Фактично об'єдналося 6 управлінь – це фітосанітарна безпека, санітарна служба, ветеринарна служба, захист прав споживачів і інспекція ціноутворення чи регульованих цін, контролю за регульованими цінами. Ну і ще із інспекції, сільгоспінспекції нам передали відділ по реєстрації сільськогосподарської техніки, який теж працює в нашому управлінні. Виходячи із назви цих управлінь, зрозуміло, функціонал цього управління – це дуже великий об'єм роботи, дуже велика кількість повноважень і велика кількість відповідальності. Кожне із управлінь має свої напрямки, але основні завдання нашого управління – це забезпечення благополуччя як епізоотичного, так і епідемічного, тобто контроль чи нагляд за здоров'ям як тварин, так і людей в частині захворювань спільних для тварин і людей, адже велика кількість таких хвороб є спільними. Тому дотримання санітарного законодавства в цій частині – це теж велика робота. Крім того, у сфері санітарного законодавства дуже багато дозвільних документів. Це і ресторанний бізнес, це і магазини всі, які є на території, які займаються реалізацією продуктів тваринного походження, або більше того, це зараз всі продукти харчування. До продуктів харчування віднесені майже всі сьогодні, що споживають людину, в тому числі вода і всі інші продукт. Тому сьогодні це велика робота в цій частині. Велика робота в частині ветеринарного благополуччя, адже загроза таких інфекцій, як сказ, як африканська чума свиней, це теж велика робота, яку треба управлінням організовувати, мало того, і ще виконувати. Фітосанітарне забезпечення, тут і карантинні хвороби, і карантинні захворювання рослин, і якщо узагальнити все це, той принцип від поля до столу, який дотримується всією Європою, через що ми і підписали асоціацію з Європою, це якраз була одна з вимог, щоб був уповноважений орган, компетентний уповноважений орган, який би один відповідав за якість і безпеку від поля до столу. Що стосується захисту прав споживачів, звичайно, це більш економічні, але питання, і, як на мою думку, це служба, яка би в частині захисту прав споживачів, яка б мала бути в іншому відомстві. Хоча один із підрозділів, такий як ринковий нагляд, може бути присутній у цьому тандемі, де розглядається безпека продукції від поля до столу. Звичайно, і функції ціноутворення, і функції реєстрації сільгосптехніки – це додаткова функція. Тим більше, всі ці функції мають дуже великі ризики корупційні, і тому найбільше керівництво управління, найбільша робота в організації якраз цієї роботи, аби усунути всі ризики, аби всі розуміють, що таке такі гігантські служби, які об'єдналися, всі розуміють ризики, всі розуміють функції. Тому я, мабуть, не буду сьогодні цифрами, досягненнями. Я думаю, що в процесі запитань, можливо, деталізуємо якісь цифри. Але на сьогодні це велика служба, яка має великі повноваження. Тим більше, що з минулого року, з 4 квітня, з прийняттям чи вступом в силу закону про контроль, надані повноваження планових заходів щодо проведення перевірок.
І мало того, по кожній службі, як я назвав, затверджені критерії ризиків по кожному напрямку, по кожній службі. Тепер нам треба до кінця жовтня визначити підприємства, які мають підлягати, тому що на цей рік ми визначали їх хаотично, в залежності від ризику безпечності, в залежності від того, які ми в минулому році перевіряли, вони там мали якісь невідповідності або мали, наприклад, фальсифікацію продукції. Тому вже зараз ми будемо їх всіх, бо навіть вчорашнім числом, вчорашнім днем затверджені критерії ступенів ризику і до ветеринарної медицини. Тобто тепер до тих, хто вирощує, утримує тварин, і теж вони будуть підлягати плановим заходам на 2020 рік. Ми мусимо завершувати, переходити до запитань. Перше моє стосуватиметься літньої оздоровчої кампанії. Вона на Вінниччині в своєму екваторі, вона триває на території області у 2019 році, згідно сайту і інформації, опублікованої на вашому сайті, функціонує 14 стаціонарних літніх таборів і закладів оздоровлення дітей. Також там зазначено, що вашою службою запроваджено щотижневий моніторинг, а у разі потреби і щоденний. З початку травня спеціалістами проведено 449 перевірок закладів відпочинку оздоровлення дітей. Виявлено 169 порушень вимог санітарного законодавства. Які це саме порушення були знайдені в закладах оздоровлення та відпочинку дітей? І чи фіксувались цьогоріч випадки харчових отруєнь, які ми бачимо, якими рясніють новини по всій державі? Починаючи з травня, навіть з кінця квітня, ми дуже серйозно зайнялися профілактикою отруєнь, профілактикою захворювань, особливо в школах, в дитячих закладах, адже ми до цього часу якраз мали два випадки в Могилево-Подільському і Винничанах, масу отруєння дітей в дитячому садку і в школі у Могилево-Подільському. Тому ми почали з зустрічей спочатку із тими, хто забезпечує харчування, це з усіма видами ресторанного бізнесу, що працюють на вивіз, що працюють стаціонарно з постачальниками. Да. Потім із таборами. 237 таборів було відкрито пришкільних, ми всі обстежили комісійно, всі. Мало того, ми трьом заборонили запуск цих, функціонування цих таборів пришкільних. Із 14 сьогодні функціонують, один теж ми заборонили на дві неділі, відтермінували початок роботи це в Шароді в зв'язку з тим, що не було готове по тих чи інших причинах. Я зараз не буду називати, що дійсно, про те, що ви сказали, дійсно ми кожну неділю моніторимо. Дійсно, можливо, і ті превентивні заходи, які ми провели до цієї оздоровчої кампанії, ми дуже багато буклетів по оздоровленню, по харчуванню, по гігієні харчування, навчання із тими, з кухарями, які працюють в таборах. Це з усіма проведена нашою службою робота, і, можливо, через те і не виникло таких спалахів у нас, слава Богу. І в минулому році, до речі, не було при оздоровленні дітей, і в цьому році теж не було. Але це дуже велика титанічна робота спеціалістів санітарного відділу чи управління санітарного нагляду, тому що це їх не так багато, їх 50 всього, а скільки підконтрольних об'єктів, якщо в нас навіть на цей рік, на це управління, визначено 700 перевірок планових. Тобто навантаження, як правило, 700 буде і позапланових. Ми вже сьогодні 400 провели. Щодо основних недоліків на сьогодні в оздоровчих закладах, це прості недотримання простих санітарно-гігієнічних вимог. Це і недотримання вимог щодо навіть заміни білизни, своєчасної заміни білизни, недотримання вимог миття посуду,
за цим обов'язково ми дивимося. Недотримання вимог щодо забезпечення медичним працівником або його кваліфікація не відповідає тій, яка має бути в дитячих закладах. Тобто ми домоглися за ці останні 2 роки, що в кожному дитячому закладі стаціонарно працює медичний працівник, а не наїздами, як раніше було в цьому. Можливо, і це є запорукою, що присутній постійно. Тому там різні гігієнічні порушення, але... Йдемо до наступного питання. Протягом 6 місяців 2019 року виявлено 3 випадки захворювання свиней на африканську чуму. 1 в Ямпільському та 2 випадки в Козятинському, власне, районах. Загалом, з початку року Вінницькою регіональною державною лабораторією Держпродспоживслужби проведено моніторингові дослідження на наявність вірусу АЧС у майже 2,5 тисяч тварин. Чи знято сьогодні карантини у цих районів, про які я щойно говорила, і чи були зафіксовані спалахи в інших? Загалом, резюмувати хочу питанням таким, наскільки це є серйозною проблемою для нашого регіону? Я скажу, що серйозною проблемою сьогодні африканська чума є не тільки для нашого регіону, не тільки для України, а й для всього світу. Ви чуєте про Китай і багато інших країн, які вже на третину, на половину зменшили поголів'я через це захворювання. Це глобальне захворювання. Що стосується Вінницької області? У нас дійсно було в цьому році 3 випадки, але 2 із них у організованому господарстві, де, ну, скажімо так, керівники до цього часу не зрозуміли, що є підходи інші щодо закритого режиму роботи. До цього часу запускають возики на територію з приватних підприємців, на територію ферми, які загружають ці свині, і потім їздять, хто його знає, де, і потім назад вертаються сюди. Тобто це такий безлаберне відношення до загальнолюдського. Що стосується приватного сектору, я дуже довго вивчав, яким шляхом воно попало, і це було з кормами. Людина позарилась на дешеві корми, які закупила в іншій області, і велика ймовірність зараження. Але в нього є одна такий позитивна момент, що він отримає компенсацію. Ми вже в нас на рахунку, тепер в цьому році від держави компенсацію, від так? держави, але через головне управління. Сьогодні через епізодичні кошти відшкодовуються тільки приватним господарством, не організованим. Да, втрати. Сума втрат – це середня ціна ваги, живої ваги в тому районі, в Козятинському районі. Це десь в межах 400 тисяч він отримує компенсації, гроші вже є в нас на рахунку, це залишилося відкрити йому рахунок. Тому є випадки, за те, що ви говорили, за таку, чи це велика загроза, є випадки, де розуміє приватник, і більшість приватників зараз розуміють, як утримувати. Але отакий випадок з кормами, от і трапляється. Це трапляється. Друге питання, що ми... Якби так знищували чуму, як ми на території Вінницької області, ми отримуємо експертизу, наприклад, в 9 годин, в 11 у нас вже засідання НПК, і до 12 ночі в нас вже ліквідоване поголів'я. В інших місцях, я не хочу хвалитися, але в інших областях це триває 2 неділі, місяць. І оце все є... таким чинником розповсюдження. Я думаю, що, ну, і самим більшим чинником, звичайно, це дикі кабани, які йдуть на поля, які... Переносять. Ми вас почули. Власне, зараз переходимо до наступного пулу нашого проекту. Слово надається присутнім в студії експертам для того, аби вони озвучили свої запитання. Отож, Олена Гумена, координаторка проекту «Громадський ревізор». Будь ласка, пані Олена, ваше запитання. Доброго дня. Моє запитання полягає в наступному. Наскільки мені відомо, ваша служба здійснює також моніторинг і перевірку комунальних підприємств на предмет дотримання ними вимог порядку формування тарифів. І наскільки відома інформація з вашого сайту, то вже декілька приписів по комунальним підприємствам області
щодо завищення тарифів на надання послуг населенню. Запитання моє. Чи здійснюєте ви перевірку ось цього порядку нарахування тарифів, наприклад, від приватних акціонерних товариств, таке як Вінниця Газ? Тому що вже більше півроку в Вінниці не вщухають дискусії і громадські обговорення, якраз питання формування тарифів на газ. Ну, якраз сектор регульованих цін, контроль за регульованими цінами, це той підрозділ, який найпізніше отримав дозвіл на планові перевірки. І планові перевірки, в нього закладені 20 планових перевірок всього на 2019 рік, і то тільки комунальні підприємства, які займаються вивозом сміття, теплокомуни, підприємства, які тепло постачають, і аптечні заклади, які теж продають ліки, на які є фіксовані ціни державні. Тому якраз газові, в частині газового постачання, в частині електропостачання ми планово не перевіряли ці. Но в частині захисту прав споживачів були скарги з цього приводу. Я скажу зараз в процесі судового розгляду, якраз перегляд скарг з штрафними санкціями більше на мільйон. Тому я думаю, що в частині захисту прав споживачів ми можемо звертати увагу на порушення, особливо до нарахування по газу, так, до нарахування там платіжних частині, потім установлення лічильників газових і таке інше. Але щодо сектору регульованих цін, це вже буде, є якраз ступені ризику, є затверджені критерії, і ці підприємства попадуть під перевірки планові на 2020 рік. Пане Володимире, будь ласка, ваше запитання. Наша область є прикордонною і має кордон з Молдовою. Скажіть, будь ласка, чи співпрацює ваша служба з прикордонниками і митниками в плані недопущення тих самих можливості зараження і африканською чумою, і появи на території України рослин, які нам, скажімо так, не підходять або хворі в цьому ключі? Співпраця з самою прикордонною службою і з митниками в нас є. У нас і пост був там на Могилів-Подільському, але зміною законодавства, зміною там постанови Кабінету міністрів чомусь ми тепер можемо в єдиному вікні тільки на митних складах передивлятися документацію або передивлятися продукцію. А на самому кордоні чомусь виселили із території, митної території. Тому, але вона так і залишилася. У нас кожна партія завезеної, особливо рослинної продукції, кожна партія, вона, як і тваринної продукції, вона через єдине вікно спочатку перевіряється документальний огляд і при потребі відкривається контейнер із рослинами. Найбільше до нас завозять це квіти, це рослинна продукція, це зерно, насіння мається на увазі. Але найбільше через нашу митницю проходить квітів, зрізів квіт. І поки що рекламацій на цю продукцію не було, хоча на томати в нас вже була, на завезення насіння була рекламація. У нас, до речі, ми тільки в минулому році відкрили лабораторію, фітосанітарну лабораторію у Вінницькій області. Виявляється, вона існувала на папері, доки не створили службу, а як такої її не було. Тому з зусиллями вже і обласної адміністрації, і керівництва центрального апарату служби ми створили таку лабораторію, зробили непоганий ремонт. Це одна, мабуть, із кращих лабораторій в Україні сьогодні, хоча зверху це ще застаріло, бо ми не встигли, але всередині це вже з обладнанням лабораторії, де є і ІФА дослідження, тобто якого не має впливу людський фактор взагалі на дослідження. І ми сьогодні через такий спосіб, можливо, і більше буде рекламації щодо увезеної продукції.
Пані Олено, будь ласка, наступне ваше запитання. Олена Гуменна, координаторка проєкту «Громадський ревізор». Будь ласка. Моє питання стосується реклами. Наскільки мені відомо, що також ваша служба займається контролем за виконанням закону про рекламу. І ось нещодавно ваші працівники пройшли також семінар щодо гендерно-орієнтованої реклами і протидії сексистській рекламі. Тому питання в тому, чи були у вас випадки, коли скаржилися, можливо, ви самі виявляли таку сексистську рекламу, і яка реакція на неї, на такі скарги була? В управлінні захисту прав споживачів, мені здається, що найбільше застосовано і превентивних, і навіть вже штрафних санкцій – це в частині реклами. Ми багато в частині якраз гендерної, в частині сексистських ознак реклами дуже багато мали 5-7 випадків такого порушення. В цьому місці два, тому я додав, в цьому місці два. Але зараз є напрямок по рекламі тютюну і алкоголю. Сьогодні дуже плотно займається це управління, відділ в управлінні захисту прав споживачів, адже на дверях магазинів, на бігбордах, в різних місцях є бутилки, пачки, але що це шкодить здоров'ю, чи що це є шкідливо для організму, це упускається. Тому сьогодні, от останній місяць, ми займаємося більше цією частиною реклами тютюну і алкоголю. Пане Володимире, ми вже говорили про дитячий відпочинок літній. Підготовка до нового навчального року. Чи здійснюється вашим управлінням контроль за тим, як відбуваються ремонти, в якому санітарному стані знаходяться школи перед відкриттям? Ми другий рік є ініціаторами створення комісії і обов'язково залучення нашої служби в цю комісію. Моя пряма вказівка. Мене не цікавить, хто директор, мене не цікавить, хто голова райдержадміністрації, мене цікавить здоров'я дітей. Тому ми обов'язково свої принципи дотримуємося, особливо, що стосується води, особливо, що стосується харчування, і особливо, що стосується мікроклімату і всіх параметрів у школах, температурних режимів і все інше. Мало того, ми в цьому році, воно пройшло як досягнення обласної ради, і я дякую, що сесія обласної ради прийняла програму «Дітям Вінниччини – безпечне харчування». Але ми ініціювали цю програму і хочемо за державний бюджет перевірити все харчування, яке буде забезпечені діти у наступного навчального року. Тобто ми, починаючи з другої половини серпня, в початку вересня будемо перевіряти всі продукти, які будуть поступати в загальноосвітні заклади, в дитячі садочки. Тобто це є програма, нам ніхто не буде перешкоджати у відборі тепер, бо вона, дякуючи депутатам обласної ради, затверджена на сесії. Тому цим ми переймаємося абсолютно незалежно. Жалко, що поки що ми не маємо дозволів на позапланові перевірки у цій частині. Колізія боротьби Міністерства аграрної політики і Міністерства охорони здоров'я, де нам не погоджують, бо це інше відомство, не погоджують позапланові, тому що дуже багато є скарг з приводу харчування, з приводу мікроклімату, з приводу тепла в школах, але я думаю, що до кінця цього місяця, можливо, там є зміни до законодавства у Верховній Раді, зараз лежать, вони їх приймуть. Тому що оця колізія чуть шкодить на позапланові перевірки, а планово ми це передбачаємо. Пане Григорію, йдемо далі. Наступне моє питання, якщо продовжувати, власне, вести розмову про епізодичну ситуацію в регіоні, наступне питання стосується випадків сказу, про які ви згадували, що реєструються в області. За інформацією Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини, за перше півріччя цього року проведено 538 діагностичних
діагностичних досліджень і виявлено 87 позитивних результатів хвороби сказу. Якщо подивимось на статистику, у минулому році фіксували 106 таких випадків. На екрані можемо побачити по видах тварин, які захворіли. Собаки – 8 особин, коти – 19, домашні сільськогосподарські тварини – 2 випадки, дикі тварини – 58. Як бачимо, переважають саме дикі тварини. Найбільше домашніх тварин захворіло на сказ в Калинівському – 5 випадків, Шаргородському – 3, Гайсинському, Томашпільському та Ямпільському районах переважно по 2 випадки сказу. Які вживаються заходи управлінням Держпродспоживслужби задля зменшення розповсюдження цієї хвороби в регіоні? І знову ж таки питання, наскільки це є серйозною проблемою для нашого регіону на загальнодержавному рівні? Сказ – це серйозна проблема. До речі, по інформації Всесвітньої організації охорони здоров'я, сказ входить 5 найнебезпечніших спільних для тварин і людей хвороб, від яких найбільше помирає тих, хто захворів. Тим більше, що хвороба не має лікування, якщо вона виникла як у тварин, так і у людей. Тому профілактикою цього захворювання ми займаємося по мірі того, що маємо можливість, вже дуже давно. Ну і вже помітні зменшення в цьому році, адже ми перший раз в минулому році запровадили чи застосували пероральну вакцинацію дикої фауни. Без пероральної вакцинації дикої фауни, тобто джерела інфекції, це лисиці, ми ніколи цього не зробимо. Ці в нас показники, що ви називали там 400-500, в минулому році, що в нас було більше? В минулому році на цей час ми дослідили 800 лисів. І відсоток тому і був і більший. Поза минулому році, завдяки, знову ж таки, підтримці Державної епідеміологічної комісії при обласній держадміністрації, де ми збирали і єгерів, і всю службу, які мисливців, ми 1500 лисів відстріляли. Тобто, таким чином ми зменшили кількість лисів на... Але на гектар. Але це ми зменшуємо до березня місяця. В березні місяці лиси родяться по 4-5 і знову ж перезараження. Тому без пероральної вакцинації ми збільшили в минулому році, а в цьому році знову півтора рази збільшили кількість вакцинації домашніх тварин. Ми от в цьому році плануємо 200 тисяч собак і 150 тисяч котів. З собаками простіше, тому і захворювання там менше серед собак. Котів складніше щепити породистих, привносять. Всіх інших треба випросити в хазяйки, щоб її щепити. Тому це складно буде робити, якщо ми не знищимо джерело, тобто захворювання серед червоної лисиці, не само лисиця, захворювання. Переходимо зараз до обговорення топ-теми випуску. Власне, 9 червня біля села Збаражівка Погребищенського району Вінницької області вантажний мікроавтобус, який перевозив засоби захисту рослин, перекинувся на березі притоки річки Рось та загорівся. А вогнем було пошкоджено каністри з гербіцидами, вміст яких близько 800 літрів, потрапив у ставок з подальшим витоком у річку Рось. Населення забезпечили тоді за рахунок підвезення води та існуючих бюветів. Також було рекомендовано тимчасово утриматися від купання, в риболовлі в річці Рось та напування худоби з нею. Більше про ситуацію давайте згадаємо з наступного сюжету і дізнаємо звідти і більше подробиць. Будь ласка, увага на екран. Подвір'я Зої Шаталюк за кілька метрів від ставка, куди потрапили хімікати. Жінка каже, гусей до води не пускає. Вони привикли, туди йдуть на берег, пішли, покупалися, пішли на берег, там попаслися. Якщо обійстя селян, як от Зої Шаталюк, знаходиться за кілька метрів до ставка, Погребищенська держпродспоживслужба не рекомендувала користуватися криничною водою, а брати зі свердловини. На цій вулиці, де коло ставка, тут мілкі криниці, тут якраз вода підходить від ставка. Тут їм заборонили воду пити. Працівники Вінницького обласного лабораторного центру МОЗ дослідили воду з 9 найближчих до ставка криниць. На сьогоднішній день всі можуть використовувати питну воду з цих криниць, тому що не встановлено наявності ніякої залишкової кількості пестицидів, інсектицидів і інших засобів хімізації. За словами сімейного лікаря Володимира Чмерука, на погане самопочуття мешканці не скаржилися. Ніхто не звертався і допомоги не потребує.
На місці дорожньої пригоди обмежувальна стрічка та таблички «Купатися заборонено». Зранку плями від пролитих хімічних речовин засипали сумішу піску та вапна. Ну, висихає, робиться порошком, і ці яди, які на дорозі залишились, вони всі впитаються в цей білий порошок. І почти вони пропадуть, свої властивості потеряють. У цьому ставку, куди вилилася майже тонна хімікатів, норма перевищена у 200-300 разів, каже перший заступник голови Вінницької облдержадміністрації Андрій Гишко. Дві проби, які брали у водоймах, далі від села в нормі. Серед хімікатів, які розлилися в ставок, інсектицидів, засобів захисту рослин від комах не було. Дослідження виявили лише гербіциди та фунгіциди. Власник агроформування чітко знає, які в нього пестициди зберігалися на складі. І він призаявив поліцію, він повідомив, що саме в нього було викрадено. Плюс поліція ідентифікувала це через ту тару, яка знаходилася в мікроавтобусі. Тому ця інформація співпала. Утрутохімікати були вкрадені в підприємців із сусідніх районів, розповідає речниця поліції Вінниччини Анна Олійник. Нині справу розслідують за двома статтями – порушення правил охорони води – це до 5 років в'язниці та крадіжка – до 12 років ув'язнення. За версією слідства, водій мікроавтобуса не впорався з керуванням. Автівка перекинулася в притоку річки і загорілася. Вже буде встановлено в ході слідства, чи він загорівся сам, чи його зловмисники підпалили для того, щоб замести сліди. Коли його витягли вже на поверхню, рятувальники загасили полум'я, витягли на поверхню, витягли так само каністри. З'ясувалося, що автомобіль знаходився без будь-яких номерних знаків. Так само були спилені кузовні номерні знаки. Григорій, чи фіксується сьогодні перевищення допустимих норм забруднюючих речовин, зокрема у криницях місцевих жителів? І чи рекомендує ваша служба споживати і далі бутильовану воду, чи все ж таки можна споживати воду з криниць? Якщо дуже коротко, це коментар до цього ролика, я скажу, що саме цікаво, що перевищення пестицидів було не нижче течії, а вище течії. Ну, але саме більша благодать в тому, що це були гербіциди і не інсектициди. Все решта, да, це є, мало того, це ще співпало із боротьбою з колорадським жуком. Це все співпало з обробітком інших земель чи посівів. Тому, звичайно, ближче, звичайно, ми зразу контролювали криниці. Це наш обов'язок. Але для мене, як для ветеринара, зрозуміло, якщо не гине риба, то особливої токсичності це немає. Разом з тим, люди – це не риба. Тому ми і перевірили всі криниці в цьому населеному пункті. І як не дивно, але в перших перевірках було 80-60 разів перевищення. І тому ми зобов'язали терміново, причому по одному із препаратів, терміново зобов'язали адміністрацію забезпечити водою підвозною. Вони забезпечили бутильованою. До цього часу, на сьогоднішнє число, бутильована вода завозиться. Сьогодні перевищення є тільки в 20 разів, тобто значно зменшилось перевищення в цьому допустимих норм, але все-таки ми вже написали керівництву району і села, але ми будемо йти людям рекомендувати, все-таки треба криниці почистити. Хоча забруднені криниці, тільки які ближче до водойма, які вже в центрі села і віддаленіше від цього водойми, вони немає перевищення забруднюючих речовин. Хоча треба всі, хоча б захлорувати, хоча б якщо нема можливості почистити. Але найкращий спосіб почистити, навіть ці гербіциди будуть триматися в воді. Вони все одно будуть давати фон, не буде 20, то буде 10. Все одно є ризик, ризик накопичування в організмі. Тому я рахую, що сьогодні очистка криниці має бути обов'язковим заходом. А до того часу ми забороняємо припиняти завезення бутильованої води. Якщо продовжувати тему якості питної води, погодні умови, які спостерігаються останні кілька тижнів на Вінниччині, спека, дощі, це все своєрідним чином також впливає на якість, власне, питної води у річці Південний Бух і того, що
потрапляє до нас, до містян водогону. Ось за результатами лабораторних досліджень Вінницького обласного лабораторного центру МОЗ України встановлена невідповідність якості води річці Південний Буг, зокрема в місцях купання людей. Це на пляжах міста Вінниці, офіційних, які дозволені. Це ГОН та Хімік Центральний. А саме індекс лактозопозитивної кишкової палички перевищує норму, наприклад, на Вишинському озері становить 19 тисяч, при нормі не більше 5 тисяч в кубічний дециметр. Встановлена також невідповідність по органолептичним показникам. Запах становив 3 бали, при нормі не більше 1. Виявлені яйця аскарид у водоймах на пляжах Гонти та Вишинському озері. При лабораторних дослідженнях ґрунту встановлено виявлені бактерії групи кишкових паличок. Зокрема, на пляжах Центральний, Гонти виявлено ентерокок, так само і як на береговій зоні Вишинського озера. Маємо з цього приводу коментар. Давайте почуємо. На щастя, так як в минулому році ми ловили періодично формальдегід у відкритій водоймі, в тому числі і в Південному Бузі, то на сьогоднішній день ми його не маємо, тобто цього виробничого походження речовини не встановлено його перевищення. Коліфаги – це, що можливе, вірусне забруднення і на одному з них стафілококк. На сьогоднішній день стан водойми, він не дає нам спокій, щоб ми могли спокійно людям сказати, заспокоїти їх, що вони не можуть інфікуватися при відвідуванні цих водойм. Порівняно з торішнім роком стан води і самої водойми покращився. Чи може то дали ознаки, то, що в прошлому році хоч трошки почали чистити Південний Буг, чи ті ознаки, що зараз йдуть дощі, майже місяць йдуть дощі, і трохи, як говориться, вода оновилася. Як водопостачання і води, яку ми споживаємо, не дуже критично у централізованому водопостачанні. Ми маємо тільки 20% відхилення, в 20% проб відхилення від норми. І то це не є, Мельник сказав, не є невідомі речовини, це в основному бактеріальні. І це можна покластися на самі застарілість водогонів. Ми не зможемо мати на 100% чисту при цих водогонах. Що стосується водопостачання з криниць, отут найбільша біда. 50% всіх досліджених водопостачання не централізовано, а децентралізовано, тобто в криницях, є негативні результати щодо забрудненості, як хімічними, так і бактеріальними. Тому порада – треба чистити або якимись дезінфікуючими речовинами очищати воду в криницях. Ми ці поради дали, ми маємо, тому не буду відхилятися. Що стосується купання, при наявності таких коліфаг, при наявності такої бактеріальної забрудненості річки, яка є, вона, звичайно, значно менше забруднює, чим в минулому році, але ми не можемо дати дозвіл на купання, тому що, скажімо, може не нашкодити здоровим людям, нашкодити може, щоб нікого не образити, того, хто має шкірні хвороби, і ми що будемо? Купатися заборонено тільки тим або тільки тим, тому краще заборонено купатися. Але так, щоб ми говорили, що сьогодні є формальдегід або ще інша хімічна речовина, яка особливо впливала, але бактеріальна забрудненість є. Звичайно, чому вона є? Чи знизилось чому? Тому що дійсно очищене русло, дійсно очищалися і притоки, але ми не можемо відкрито дозволити купатися. Пане Григорію, залишається дуже мало часу. Маємо ще питання від експертів. Пропоную їх пройти в такому режимі бліцкригу. Вони короткі. Коротке запитання, коротка відповідь. Отож, перше запитання від Олени Данилової, регіональної координаторки громадської організації «Центр УІАІ». Давайте почуємо. Моє питання стосується громадської ради. Чи є вона при вашому управлінні? Чому я запитую? У вас є чудова програма «Споживач». На жаль, вона лише на сайті. Там є багато хороших, якісних передач, які невеликого розміру, небагато часу займають, які стосуються і освіти, і ваших рейдів, і різних досліджень. Я думаю, що громадянам і громадянкам було б дуже цікаво познайомитися з цими різними передачами. І якби у вас була громадська рада, чи можливо вона у вас є, щоб поробити соціальні ролики, щоб більше можна було доносити до людей цю всю інформацію, яка у вас є.
Питання – це моє недопрацювання, і громадської ради дійсно немає, але я обіцяю, що на протязі місяця ми створимо таке підрозділ. Наступне запитання – Ірина Баранович, заступниця голови правління громадської організації «Вінницька європейська стратегія». Давайте почуємо. Чому наші паркові зони нашого міста не обробляються від кліщів? Лише у минулому році було зареєстровано 517 випадків хвороби лайма. Такі міста, як Київ, Тернопіль, Чернівці, саме дбають про таку проблему. Хотіла би запитати, чи це ваша компетенція і причина, чому не обробляють? Якщо напряму, то це компетенція Вінницького міського виконавчого комітету. Це їхня компетенція і господарських, і інших структур, які є у цьому цьому закладі. Тому це звертатися тільки до них. Ми можемо при випадку розглянути, якщо є це лайма, ми можемо розглянути і дати припис. Але це для цього треба отримати, знову ж таки, дозвіл Міністерства охорони здоров'я і... Законодавча колізія знову. Юрій Левченко, громадський активіст. Його запитання. Як ви ставитеся до вимірювання якості води через так звані ТДС-тестери? Така річ, яка просто ставиться у воду і одразу показує певну градацію у вигляді числа. І відповідно до таблиці ми бачимо вміст твердих частинок у цій воді. І згідно таблиці зможемо зрозуміти, наскільки ця вода відносно чиста і її можна використовувати та пити, ну, вживати щодня. Які плюси чи мінуси їх в порівнянні з тими лабораторними аналізами та дослідженнями, які проводить ваше управління? Мені цікавить безпека, а ви сказали за показники якості. Тому я не довіряю якісним показникам, я довіряю тільки безпековим показникам, тому і функція наша – безпека. Наступне запитання – Ольга Козакова, представниця молодіжної організації «Пласт». Які, власне, дослідження виконує служба і чи вона виконує їх на запит громадян чи конкретних підприємств та установ? Скільки коштують такі дослідження, чи є вони безкоштовними і де, власне, можна знайти інформацію про них? Чи є якийсь сайт, сторінка, де я, як громадянка, можу просто ознайомитися з інформацією, дізнатися, скільки це коштує, в які терміни можна отримати таке дослідження і, власне, які саме дослідження ви можете зробити? Дослідження за рахунок держави на території всієї області, дослідження моніторингу води, дослідження продукції, дослідження фальсифікату продукції майже на 7 мільйонів гривень разом. Але якщо це замовлення, то безкоштовним замовленням не буває дослідження від приватної особи. Якщо це було б... скажімо, в рамках державного замовлення, то у конкретному випадку я міг би розглянути, але це можу розглянути тільки начальник головного управління щодо дослідження. Вартість я зараз не назву, якщо залишити телефон, я можу сказати. Інга Фляжнікова, координаторка Центру громадського контролю дій Вінниці. Чуємо її запитання. Як до вашої служби можна звернутися у разі придбання неякісного продукту? І яку доказову базу потрібно мати для того, щоб довести свою правоту? Продукт харчування – то тільки звернення. У нас на першому поверсі головного управління Максимовича 19 є громадська приймальня, яка допомагає оформити звернення по всіх відділах. І захист прав споживачів, безпека і по всіх відділах, які в нас є. Тому звернутися на перший поверх. Є телефон 65-88-00 і приймальну, щоб зв'язали з приймальною. Тому це можна оформити. Тим більше, якщо це стосується продуктів харчування, ми без дозволу, ми моментально реагуємо на продукцію. А доказову базу запитують, що при собі необхідно мати, яку доказову базу? Тільки суб'єкт господарювання, де ви придбали. Зрозуміло. Або чек. Юрій Войціцький, радник з регіонального розвитку Вінницького центру розвитку місцевого самоврядування. Його запитання звучить так. Станом на сьогодні великою проблемою для громад є пошук балансу між наповненням бюджету і збереженням стану навколишнього довкілля. Яким шляхом може налагоджена співпраця Держспоживслужби і об'єднаних громад
впливати на сталий розвиток територій і зберігати довкілля для наступних поколінь. Що стосується довкілля, це інша служба екологічна, але що стосується в частині роботи підприємств на території, які займаються виробництвом викидів, які займаються переробкою якоїсь продукції, яка має наслідки викидів чи наслідки забруднюючих речовин, то в тій частині ми дозволяємо або дозволяємо. Санітарні захисні зони зменшуємо або не зменшуємо, даємо дозвіл. Але в частині самої екології це екологічна служба і екологічна інспекція. Колеги, якщо маєте ще запитання, будь ласка, озвучте зараз саме ваше. Добре, у мене таке запитання. Будь-яка якісна експертиза залежить багато в чому не лише від спеціалістів, а від обладнання, на якому вона здійснюється. Який стан речей з обладнанням саме у вашому управлінні? Ми сьогодні в регіональній лабораторії, є така, колись вона лабораторія ветеринарної медицини, це, а тепер регіональна лабораторія служби єдиного компетентного органу, ми вже там проводимо всі дослідження, що стосується санітарного забезпечення, окремі дослідження, тільки що стосується здоров'я і безпеки людей, це в лабораторному центрі. Все решта ми в цьому. Лабораторія оснащена всіма засобами сьогодні. І полімеразна лицьова реакція, тобто найбільше моє бажання, щоб ні в одному дослідженні не було людського фактора. Наполовину це бажання здійснене, наполовину ще деякі обладнання треба закупити. Воно все дороговартісне, але я думаю, що ми справимося. Пані Олена. Було в області зафіксовано факт фальсифікування масла. Які ще продукти фальсифікують, які були, можливо, випадки зафіксовані і яких продуктів нам боятися? Минулому році у нас була із 180 проб було 18 фальсифікацій. В цьому році 6 фальсифікацій, але ми маємо тільки 40 досліджень. Основна – це масло і сир, де є рослинний жир. І наостанок ми також задавали запитання для користувачів інтернет-платформи у Фейсбук і не можемо не озвучити, глядачі цікавились, залишали там свої відгуки, запитання, тому озвучую лише одне з них. Наталя Тукало запитує, чи були зафіксовані випадки ботулізму на Вінниччині цьогоріч, які заходи контролю вживає Держпродспоживслужба, аби їм запобігти. Дуже коротко, пане. Це дуже велика біда, ботулізм, це дуже небезпечне захворювання, але у Вінницькій області в нас в цьому році було тільки 4 випадки, 5 осіб захворіло. 3 випадки з них – це консервовані гриби і тільки один випадок рибна продукція. Що треба? Найперше, це не можна купляти не в встановлених місцях любу консервовану продукцію, особливо що риби. Що стосується загального по Україні, 50% – це риба, третина із цих 50% – це риба промислового виробництва. Тобто сьогодні є хоч якась ознака вздуття банки, краще її не споживати. Турбуватись про своє здоров'я. Я вам дякую за участь у проєкті «Звіти наживо», також подяка експертам, колегам-журналістам, телеглядачам, що долучились до нашого діалогу. Дякую. Усі задекларовані почуті, власне, сьогодні і окреслені шляхи вирішення існуючих проблем чи справ, які здійснює Головне управління Держпродспоживслужби, обов'язково промоніторимо, будемо запрошувати на наступні ефіри. Тож стежте за суспільним мовником UA Вінниця. Побачимось вже в наступних ефірах і на все добре. Добре.